На Дніпропетровщині підпільний зброяр ледь не висадив у повітря багатоповерхівку. На власному балконі чоловік намагався розпиляти кілька боєприпасів, щоб здати їх на металобрухт. Хто завадив планам горе-металіста? Матеріал Артура Терещенка. Дві 105-міліметрові міни часів Другої світової мешканець Павлограда разом із іншим мотлохом зберігав на балконі своєї квартири. Того дня 48-річний Петро вирішив їх розібрати і попросив у сусіда інструмент. Побачивши, що саме самотня та ще й психічно хвора людина хоче розпиляти, шокований чоловік одразу викликав надзвичайників. Після цього власник небезпечного краму від своїх намірів відмовився. Я побоявся це, блін, розбирати металолом. А домой зачем принес? Ну от хотів розібрати, я думав, вони пусті. Петро переконує, знайдені боєприпаси розбирає не вперше, здає на брухт. Надзвичайники ж кажуть, якби при розбиранні мін відбулася детонація, наслідки були б катастрофічними. Так як це перший етаж панельного дому, то последствия могли бути під'їзд сложиться, ну, тут уже непредсказуемые, как бы. Предугадать, что могло произойти, могло бы все печально. За фактом незаконного зберігання боєприпасів правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Полісменів дуже цікавить, де саме чоловік знайшов міни. А от налякані мешканці багатоповерхівки тепер мріють лише про одне, аби небезпечного сусіда якнайшвидше ізолювали. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.